Прогноз погоди на 20 серпня – суботу. Схід сонця о 5 годині 55 хвилин, захід – о 19 годині 55 хвилин. Місяць у рибах та овні. Іде 19-та місячна доба. За народним календарем з цього дня закінчуються літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо у цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. А ось якою буде погода 20 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 серпня у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода протягом усього дня. Без опадів. Вітер західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві нічна температура досягне 19 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-33 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!